Петиція до президента з вимогою припинити тиск на мера Чернігова Владислава Трошенка зібрала 25 тисяч голосів на місяць раніше визначеного терміну. Нагадаємо, після повідомлень про можливе відсторонення обраного міського голови Владислава Трошенка, що на виборах мав підтримку майже 80%, люди вирішили не збиратися на мітинги чи пікети, а у воєнний час піти шляхом збору підписів під петицією до президента України, аби їхню думку почули. Тепер необхідна кількість набрана, попри те, що багато людей скаржилися на систему і неможливість проголосувати. І так, в 3 доби. Це в різні години, і в 21, і в 23. І сьогодні було, можна перевірити, пол третьої ночі, і в 5 ранку, і в 7 годин. Взагалі не заходить. І це не тільки в мене, це у всіх. Пані Тетяна, як і багато її знайомих, кілька днів намагалася підписати петицію, але безуспішно. Білий екран на частині шляху – і все. Скарги про те, що чернігівці не можуть висловити свою підтримку, отримали й гарячі лінії уряду та Мінцифри. Дуже боляче дивитися зараз, що ми не маємо права висловити свою підтримку нашому меру, який був з нами. І дійсно, в тяжкі хвилини, коли нам потрібна була допомога, то ми зверталися, ми її отримували. Тому я вважаю, я взагалі не знаю, я, мабуть, не технолог ІКТ, я дещо не розумію, але ми вже підключали людей, просили, які займаються інформатикою, взагалі ми не можемо зареєструватися. Ми проходимо певний етап, ми вибираємо банк, під яким ми зареєстровані, ми це робимо з колегами, за допомогою людей, але потім у нас є відбій і нас не реєструють. Чому це відбувається, я не знаю. Тому є певні питання, що буде від того, якщо кожна людина проголосує. Це її вибір і не потрібно забирати цей вибір у кожної людини. Попри це, петиція таки зібрала необхідну кількість підписів дуже швидко. Тепер, згідно процедури, вона відправиться до президента, а результат розгляду опублікують протягом 2 тижнів. Міський голова звернувся до чернігівців у своїх соцмережах. Дякую кожному, хто проголосував за петицію на мою підтримку, на підтримку нашого красення міста-героя Чернігова після перемоги над рашистами. Нам разом з вами розбудовувати економічно потужну і обороноспроможну європейську Україну. Україну, де перемагає сила закону, а не закон сили. Україну без свавілля силовиків та політичних переслідувань. Україну, де бачать своє майбутнє наші діти й онуки, йдеться у зверненні Владислава Трошенка. Автор петиції подякував всім за підтримку. Понад 25 тисяч голосів – це більш ніж потужний сигнал до центральної влади. Сигнал про важливі речі. Про те, що чернігівська громада обурена політичними переслідуваннями Владислава Трошенка. Обурена тим, що спецслужбісти бігають по фітнес-клубах, щоб створити фейк-сенсацію зі Скобєєвою, замість того, щоб боронити нашу землю. Обурена, що меру міста забороняють їхати за міжнародною допомогою в Європу, в той час, коли бійці батальйону «Монако» спокійно гуляють по Лазурному узбережжю. Ось про це до президента звертається понад 25 тисяч людей під петицією. 25 тисяч звучать як один єдиний потужний голос громади міста, щоб нарешті нас почули. Нагадаємо, 15 вересня представники НАЗК у міській раді вручили Владиславу Трошенку адмінпротокол за те, що водій міського голови під час війни перетнув державний кордон на автівці Трошенка, маючи офіційний дозвіл, і повернувся. Вони вбачають в цьому конфлікт інтересів. Це лише один з епізодів намагання дискредитувати очільника Чернігова, вказують у муніципалітеті.